Привет, ребята! Это я, Гарик. Я играю GTA San Andreas Войны районов за нашого персонажа Ніка Бейка, який покинув Liberty City і продовжує історію в San Andreas'і. Ось у нас банда нова, як завжди я вам віжу, блін, братки наші. Ми їх не можемо поки найняти. Hey, baby, pop right we over got some work to put in, you down? Let's make it happen. Не хоче на нас найматися. Ну і у нас нова місія, пойдем. Я виграю, а ти програєш. Я виграю, я записав. Привіт, ребята. Здорово. Хто виграє? Звісно ж я. Чорт, блядь. Як же нас все доставить? Треба все спостерігати. Да, нам нужно бінт того. Да. Well, what you gonna do if the ballers roll through? Throw shoes at them? Say, what happened to Emmett? Emmett, оружия нету, блядь. Бомж, блядь. Только пистолеты одни, а нам нужно ропное оружие. Может, я его навещу, блин, то Эммета. Да, Эммет нам помогал кувес. Нужно Эммету бинтому бомжу съездить. Сиджай, Нико, поедем за мной. Пошли, братань. Пойдем. Едем зараз к Эммету. Эммет я такий, блин, бомжара, блин. Короче. Ну, Эммет то я, блин, торговец оружием, мелко такого оружия, блин. Что там машина за того в Дуэйна? Дуэйн, что это за тачка, блин? Хрен його знає, чи то Alfa Romeo, чи то що, блін, короче, давно не тачка. What happened to the fam? Where the love at? Shit happened. Ох ти, блядь, з нами найняти один, один той. If you read the book, that's the way of the world, baby. Yeah, you know that to be real. Our mind is called the elite, a visionary. О, з нами Вузі, Вузі, привіт! Поехали! Поехали, покатаемся немного. Братвами! Ну-ка, постреляем братву немного. Один я готов, блядь. Догоняем нашу банду, бладзив, блядь. Блад, стой! Стреляй того наркоторговца. Е, блядь, прикончили. Круто, блядь. Ладно, едем. Крутой рэп, блин, зашибательский. Jimmy Gestapo here reminding all you pussies out there to stop giving away your rights. Stop trying to feel safe. Don't be a fucking coward, man. Круто, блядь! Ми сидимо, а вузі відстрелюється, бандит! Круто! Блядь, Еміт не там. Це старий торговець оружий, блядь. Бомжари, я його називаю. Їдем к бомжарі. Бомжу Васі едем, до бомжа. Покатаюсь немного. Yeah.
поїхає. Йом. Вот он, той старий бомж. Эй! Эй, вам, ребята, чего вам нужно здесь? Эй, успокойся, бомжара. Это не то ты? Да, я. Нет, я не Кобейк. Да, чем могу вам помочь? Мы воюем с бадзами, нам нужно оружие. Оружие, сынок, оружие. О, ви по адресу, у мене є. Ой, барахло старе, одні пістолети. Дай, будем стріляти по пістолетам. Я попаду! Я, Дуэйн, ти що, стріляти розвчився, блін? Ти в Liberty City і то лучше стріляв, блін. Ладно, блін. Смотри, учись, як нужно, блін. З одного попадання я щас пристрею. Не з одного, звісно, блять. Проти GTA 4 трошки розвчився немного, ну ладно. От ти класно попав. А я рутой гангстер. Ой, Дуэйн. Хер ти рутой, блін. Щас я тобі покажу, як нужно бути рутим. Так. Ха-ха-ха-ха, перекрутимся немного. И здесь это два, блядь. Ты крутой, не трубеет. Ах, я крутой! Ах, во вам! Во вам, я крутой! Я крутой Дуэйн, гангстер! На районе! Ой, Дуэйн! Аж сам запахався, блин, Дуэйн! Ой, Дуэйн! Задолбався, блин, ладно, сейчас я тебе покажу, как нужно стрелять, блин! Думаешь, ты такой крутый, Дуэйн? Да не кобеет у тебя, не кобеет за тебя в два раза круче, блин! Отлично! Да, блядь. Что-то я разучился немного стрелять, блин, ну ладно. Отлично. А, еще одна бутылка. Вот ты круто стреляешь. Бензобак, блин, нужно пробить этой машинке, блин. А що за точила хоч, в яку ми стріляємо? А, Mitsubishi, блядь. І не жалко вам ту Mitsubishi? От його бін Дуэйн, а оце бін старий бомж, як я його називаю. Бомж в красній кепці. Ладно, блядь, бомжара. Блядь, бензобар в другій стороні у неї. Блять. Довбаный бензобак мне нужен. Ладно. Чекаем, звідси. Вау, яка ти супер Ніко дав. Да, не розсобявся тебе Liberty City. Хорошо ти стріляєш. Можемо банду Бладс положити. Да, тебе Liberty не розсобив. Ти здесь крутой в Лос-Сантосі. Слушайте, оружие у мене є. Приходите в любое время. Все мої качественні пістолети стріляють. Каджем може УЗИ получити. Будемо стріляти банду Бладс. Я на вашій стороні, ребята. Мені теж це не подобається. Хе-хе-хе-хе, старый бомж, придурок. Ніко, отвези меня домой. Домой меня лучше отвези, блин, Ніко.
Батюря, блядь. What's going on, man? Поехали, блин. Где? People have to open their eyes and their hearts, CJ. What are you talking about? I'm talking about the choices all men face, brother. Sometimes they seem real. Ну что, поехали, ребята. Поехали, Дуэйн. Колесо пробито у нас. You ain't changed a bit. Who, me? No, never. I was just ordering some party supplies. Forthright MC's gonna have a cabin assault marathon tonight at my... Це, блін, машинки, блядь. Зразу аварійно, блін. Да, ми крутий, ребята. Ай. Говна кусок у тебе, Дуэйн. Хренова у тебе тачка. Все, да, спасибо, брат, давай. Хорошо постреляв, блин, я иду. О, Нико, и ты въедаешь от бомж. Нико, ты въедаешь от бомж. А в чем проблема? Если ты не хочешь вонять, зайди в магазин Бинко и знайди себе классную одежду. Передягнися. Хорошо, похиш, я так и сделаю, передягнуся. Нико, будет тебя уважать, братаны, передягнись только и не воняй. Ладно, блядь, надоел ты, похиш, блин. Хочешь, чтобы я передягнулся? Певно, явно хочешь, чтобы я с девками встречался. Здесь, блядь, банда на районе, блядь. Стоять, блядь, придурки, блин, бладзи, вы наши заклятые враги, блин, бладз. Стоять! Стой! От Ника Бейта не убежишь! Всех перекончил, блядь, гадов, да я вас всех тут постреляю, блин. Вот так, блядь, вам. Срани бладзи! Медики сраные. Вы думаете, спасите их? Хер вы спасите их. Иди нахер, блин, медик сраный. Эй, эй, блядь, на, сука. Медики сраные, блин. Бинко, здесь вроде Бинко. Здесь мне казал похиш передягнуться, ладно? Магазин Бинко. Нужно надягнуть эти себе трусы. Ебать штаны, блин, а раз похиш хочешь, чтобы я переоденусь, то явно эта стёлка будет у меня. Хрен его знает, блин. Иди переодягайся, у нас тут шмотр купа на выбор. Да, знаю, я в моду переодягался.
Бэтмен! Слушай, Бэтмен и Робин, не йде. Мені нужні ті сачки по такій руті. О, Нітро Бейт пірат, блядь. Нітро Бейт пірат. Ну, за піратську пов'язку, що можна подумати. Може і вдягну піратську. Так. Ой, Нітро, тобі то це не йде, блін. Ти ж не будеш, блін, я тут даутонет ходити, блін. Так. Пов'язки, блядь, ні. Короче, нам воно не йде, блін. Нет. Ушарочку бы хотел. Во! Нормально, мы служим в морской пехоте. Пойдет. Крутые будем. З рюкзаком, блядь, ще. Прикольно. Настоящий воєнний, можна відправляти тебе в Донбас. Чекай. У мене була тут інакша сумка. Давай, ну. Ай буде, хай буде та сумка. Ще автомат в руці, і можна йти в Донбас воювати тобі, чи в Луганськ. Блять, крутой, блін. Де тут автомат? О, все, Ніка Беєк. Ти настоящий у нас солдат, блін, з таким сумкою. Можна йти воювати в Донбас, блін, з бронежилетом, зі всім, блін, комплектом, блін. Все дівки твої, блін, і ти взагалі, блін, красавчик, блін. Ну! Я до вам Ніка Бейта передягнув. Кажіть! Ну все, пойдем отсюда. Зашибись, Ніка Бейт. Вау! Все девки твої, блін. Таким, блін, кроссовки, блін. Ну правда, не берці, блін. Ну зато, блін, рюкзак є, блін, ззаді. Бронежилет, блін, крутой, блін. Можна, як кажуть, банду бити тих бладзів, блін. Ну ладно. Старший сержант, пусть будеш. Бувай, Красная Армія. Все, з вами я, Гарик, був. Підписуйтесь і ставте лайки. І вступайте на мой канал.